Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Ви тільки подивіться на це чудо. Це чудо називається Endurance, і розробники завезли його до нас в гру. Якось так. Як коментувати зовнішній вигляд, я навіть не знаю. Я думаю, що ви з цим справитесь набагато краще мене в коментарях. Єдине, що я хотів би сказати, це те, що в 2019 році, коли я починав грати в Blitz, я навіть і не думав, що подібні танки будуть додаватися в гру. Тому що я прийшов в гру грати про танчики, а не про якісь самохідні установки на Місяці, чи на Марсі, чи де там. Ну, ви зрозуміли. Так, цей танк зроблений в колаборації, тобто це чисто для фанатів, як були колаборації там Черепашками-Ніндзі, там був танк Мутант, так? Там, типу, як фургон Черепашок-Ніндзі, перероблений під танк. Тут така сама історія, тому, можливо, фанатам сподобається. Але я, як пересічний гравець, як не фанат, ну, я не дуже люблю от настільки імпозантні, скажімо так, зовнішні вигляди танків. Ось, все. Я сказав, що хотів стосовно зовнішнього вигляду. Далі ми з вами розглядаємо цей танк, друзі, сьогодні. Покажу вам його броню, сильні слабкі сторони, технічні характеристики, як ставити обладнання, звичайно, вам покажу. Зіграємо серію боїв в лайф-режимі і зробимо висновок, чи танк актуальний чи ні, і чи потрібно його купувати собі до ангару. Також, друзі, хочу вам нагадати, що якщо ви зібрались купувати собі цей танк до ангару або будь-які інші пропозиції за гроші в преміум-магазині, включно з вкладкою «Золото», то ви можете це робити через AppGallery. Це вам вийде майже на третину дешевше, ніж через Steam, Play Market та інші платформи, тому що AppGallery – найнижчі ціни і також регулярно є купони. Наприклад, в липні місяці доступні купони на знижку до 28%. Коротко розповім, як це все відбувається для тих, хто не в курсі. Тобто є посилання на сторінку акції, воно є в описі до цього відео. Перше посилання, просто заходите і тут ви можете забирати купони. В цьому місці є в нас декілька видів купонів. Це в нас щотижневі купони на 85 гривень знижки, на 162 гривні знижки і на 406 гривень знижки. Ось, ви можете ці купони кожного тижня заходити і забирати. Тобто і юзати собі на покупки в танках. Ну і залежно від вашої суми купівлі чогось в танках, вам буде юзатися певний купон. Наприклад, купили ви щось на суму там 500 гривень, так? Вам в плеймаркеті це би обійшлось 500, навіть можливо трошки більше, бо там курс до долара трошки менш вигідний, ніж через AppGallery для вас. От, там вам умовно вийшло 500, а через AppGallery вам вийде 415. Ну, є досить велика різниця. Так само, якщо купуєте від 810 гривень, то буде знижка аж 162 гривні, і якщо купуєте від 2030 гривень щось в танках, то знижка аж 406 гривень вам вийде. І є крутіший купон в цьому місяці, це в нас купон, який можна забрати один раз протягом липня місяця. Він дає знижку 85 гривень на покупку чогось від 300 гривень. Ну, наприклад, ви хочете купити бойову припаску за 300 гривень, так, вона там плюс-мінус тільки коштує, може трошки дорожче. Ось, і у вас буде там майже третина знижки від цієї суми. Ось якось так. Тому заходьте, забирайте купони. Якщо у вас AppGallery не скачана, нижче на сторінці цієї акції є інформація, як скачати AppGallery. Качаєте AppGallery, звідти качаєте танчики, і через танчики, скачані через AppGallery, просто, як зазвичай, через преміум-магазин все купуєте. Ну, завчасно забираєте купони, і вони вам йдуть як знижка. Коротше, максимально все просто, такий же магазин, як Play Market, тому користуйтесь, заощаджуйте, крута, коротше, історія. Все, в описі є всі послання, так що там є телеграм-група AppGallery, якщо раптом у вас виникли якісь питання, чи щось не працює, там туди-сюди, ви можете там поспілкуватися, там є адміністратори, вони відповідають. Добре, а ми з вами переходимо безпосередньо до огляду Endurance. Сподіваюся, так, читаю назву. Ось, ну, друзі, таке. Стосовно зовнішнього вигляду, в мене є дуже багато питань до цього танку, якщо чесно. Тому що, ну, Черепашки-Ніндзя теж були дуже дивно, воно виглядало, але воно хоч на щось було схоже. А тут це вже прям взагалі, мені здається, що це просто, як знаєте, як от Віндикатор і Предатор був. Ось, ну, як вони є в нашій грі. Це така сама тема. Тобто, в гру запихнули танк, який, в принципі, ну, зовнішнього вигляду, чисто про зовнішній вигляд кажу, який, в принципі, вибивається з іншого числа, взагалі, танків прям максимально. Стосовно броні, це легкий танк, він не танкує. Тобто одразу вам кажу, 9 з 10 снарядів, а може іноді 10 з 10, будуть залітати по вам з дамагом. Як бачите, навіть від рельєфу нічого протанкувати там сильно не виходить. Далі, якщо говорити про броню на рівні місцевості, тут така сама тема, НЛД, ВЛД, все максимально легко пробивається, навіть оця от шия пробивається
з власних снарядів. Стосовно борту, ну, я, чесно кажучи, думав, що ось тут хоча б не буде пробиватися. Ну, тут зрозуміло, що ось тут проб'ється, так. Можливо, якщо сюди вистрілити, проб'ється. Але тут я думав, що не проб'ється. Але навіть тут пробилося в борт. Тому броні в борту також немає. Там щось червоним горить, може десь по святам вас це врятує, але сильно це не сподівайтесь. Борт також пробивається фугасами вже при рівні місцевості, ну, при прямому куті. Так, і в корму ми теж пробиваємося фугасами. Тому танк нас дуже-дуже картонний, і під супротивників, звичайно, бажано підставлятися тільки, ну, в найбільш крайніх випадках, тому що ви постійно будете отримувати дамаг по собі. Ось. Так, по броні ви зрозуміли, легкий танк, броні немає, ну, в принципі, очікувано. Далі, стосовно динаміки. Динаміка непогана, дуже непогана, я би навіть сказав, тому що є в нас питома потужність майже 30, хороший параметр. Є в нас максималка вперед 63, нормальний параметр. І швидкість заднього ходу аж 30 км, це теж хороший параметр. Ось, і швидкість обертання корпусу 90. Ну, це дуже жорстко, насправді. Прохідність не найкраща, але оці всі параметри, вони роблять танк дуже-дуже непоганим в плані динаміки в бою. Ось, тому броні нема, динаміка є хороша. Далі, стосовно гармати. Гармата має 5 снарядів і альфа 110. Ось, 110 альфа, 5 снарядів. В принципі, враховуючи те, що він перезаряджається 1,2 секунди, це непоганий показник. Так? Тобто 1,2 секунди, ти там супротивника будеш заряджатися приблизно 5 секунд, ну, там плюс-мінус, да? Плюс-мінус, тому що перед першим снарядом ти ж не заряджаєшся, так? Він вже одразу заряджений. Ти приїхав до когось, ти даєш по комусь снаряд, 1,2 заряджаєшся, даєш другий, 1,2 заряджаєшся і так далі. Ось, і так ти будеш за 5 секунд видавати по супротивнику, в принципі, доволі-таки непоганий дамаг, тому що ти 550 дамагу зможеш по супротивнику влити. Але, все ж таки, 110 це занадто маленька альфа для танка 7-го рівня. Тому, ну, 160 куди не йшло. А от 110 це, звичайно, трошки мало. І плюс, враховуйте те, що ви картонний танк. Тобто ви кожен раз, як будете підставлятися під супротивника, він буде мати змогу дати по вам, а можливо навіть фугасом, якщо то якийсь, ну, якби танк з підвищеним пробиттям на фугасах. Ось. І влити 5 снарядів не завжди буде виходити. Навіть якщо ви будете старатися нормально закидувати всі снаряди, все одно дуже часто у вас буде заходити там 3 або максимум 4 снаряда з барабану. Всі 5 снарядів можна вливати тільки в притул, як показує практика. Ось, 7 градусів нахилу вниз, тобто мінімально від рельєфа можна пограти, це, в принципі, окей. Немає тут дуже крутих градусів, але, в принципі, хоча б таке, це більш-менш. Шкода на хвилину 270, враховуючи те, що це барабанна гармата, 270 шкода на хвилину, це хороший параметр. І комфорт гармати сам по собі теж адекватний. Треба ще більше протести стабілізацію в бою, ми подивимось, тому що час підведення хороший, розкид теж хороший, стабілізація, ну, не найгірша, але все ж таки ще треба, щоб ви самі подивилися, чи вона вас до кінця влаштовує. Ось, і пробиття шляпне. Тобто пробиття погане, це означає те, що цей танк, як і 90% легких середніх танків на 7-му рівні, дуже погано грається проти танків 8-го рівня. Тому що там ти вимушений заряджати голду, голдою ти лупиш з пониженою альфою, тут взагалі по 90 голдою лупиш, і тобі грати досить неприємно. Тобто, і навіть немає кумулятивів. Якби тут голдою були кумулятиви, там 210, навіть 200 нехай. Можна було поставити собі калібровані снаряди і мати хороше пробиття і хоча б голдою впевно пробувати. А ти заряджаєш голду, понижаєш свою альфу і навіть голдою ти не завжди пробуваєш супротивників. Тому, що можна сказати, друзі, танк грається прикольно, фаново, не імбово, і проти вісімок він часто страждає. Оце вам потрібно зрозуміти. Дуже коротко порівняємо його з найкращим легким танком 7-го рівня. Це MX-1375. Якщо дуже коротко, я вважаю, що 1375 буде посильніше, ніж Endurance. Дивіться, ну, по-перше, в Endurance, як ви бачите, башта розташована по центру. По центру це непогане розташування башти, але для легкого танку краще, щоб вона була або вже спереді, або вона вже була ззаду. Тобто так само, як в MX-1375. Ти виїхав, ти накидав, ну, ти виїжджаєш задом під супротивника, так, за якогось кута, накидуєш барабан і швиденько переднім ходом втікаєш. Тобто ти мінімально показався, швиденько видав і втік. Далі, в цього танку альфа 160, це набагато краще, ніж 110. Ось, і в цього танку в нас перезарядка 1,33 секунди в барабані. Ну, 1,2 і 1,33, це, в принципі, дуже поряд знаходиться, насправді. Ось, і що те, це дуже швидко. Але в цього апарату є ще прискорене подавання снаряд.
снарядів, що на 30% зменшує шанс, зменшує час розрядки барабану. Ось якось так. Тому, в принципі, по часу перезарядки я би не сказав, що Endurance краще, ніж 1375. Ось, єдине, в чому от він об'єктивно краще, це в тому, що він може видати більше дамагу з барабану. Тому що, якщо тут ти видаєш 480, хоч і за менший проміжок часу, бо ти за 2 секунди видаєш 480, там ти за 5 секунд можеш видати 550. Тобто так, альфа з барабану більше, але і розрядка самого барабану значно більше. Ось, ну там 2-2,6 секунди, залежно чи ти юзаєш в даний момент пришвидшене подавання, чи не юзаєш. Ось. Тому скажу так, що ця перевага теж нівелюється. Стосовно динаміки, як ви бачите, тут динаміка гірша. Тобто тут і швидкість розвороту гірша, і максималка назад гірша. Ну і загалом тут чисто тащить прохідність. Тому по динаміці відчувається, що цей танк сильніший, особливо коли ти когось крутиш, тому що максималка назад дуже сильно допомагає когось крутити. Але при цьому всьому вона відрізняється не так катастрофічно на користь Endurance, щоб прям йому віддати там плюс 100 мільйонів балів, що він кращий. Тобто глобально цей апарат прикольніший, якщо когось крутити, взагалі по динаміці, але при цьому всьому, ну і по місткості барабану, так? Але при цьому всьому, по майже всім іншим параметрам, там за рідкісним виключенням, він гірше. Тому якщо ваша ціль гнути на легкому танку 7-го рівня, вам потрібно купити краще 1375. Це безкоштовний танк, який навіть без там вільного досвіду, без нічого, можна там за пару днів качнути, ніяких проблем тут немає. Тому майте на увазі, ось це от дійсно зараз просто імба. А ось цей апарат, в принципі, він прикольний, фановий, по 5 разів по 110 видавати це непогано, але він по актуальності і по нагибучості значно поступається IMX 1375. Так, добре, це ви усвідомили. Далі, стосовно динаміки, ой, стосовно маскування. Маскування в нас 50%, ну, наприклад, 1375, як ви бачите, маскування 55%. І 5%, ну, це, блін, 10, ну, коротше, хотів сказати, але так буде складно, ви мене зрозумієте. 5% приріст маскування, це доволі таки серйозний приріст, насправді. Ось, є хороший параметр, ну, 50 це теж непоганий параметр, зрозумієте. 50 для легкого танку, це, в принципі, окей. Ось, але там краще. Ось. І така класна штука тут є, це радіус огляду. Радіус огляду майже 310 метрів. Це багато. Це реально багато, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, якогось там Шерідена і подивимось огляд Шерідена на 10-му рівні, він має плюс-мінус тільки само. Але це танк 10-го рівня, а це танк 7-го рівня. Тому цей танк, звичайно, 7-го рівні світить набагато краще, ніж, наприклад, оцей на 10-му. І ніж переважна більшість танків на 10-му. Тому що, наприклад, взяти ми взяти якогось отакого танчика, так, в нього огляд там тих самих 308 метрів. Тобто на 7-му рівні ви отримуєте огляд, як у танка 10-го рівня. Далі, йдемо, обладнання. Поставив вентилятора, скажете, що погане пробиття, можна було поставити калібровані, не погоджуюсь, тому що це погане пробиття, що без нього погане пробиття. Тобто тут воно ситуацію не вирішує. Були б кумулятиви голдові, так, ви були праві, краще було поставити калібровані. Але тут під калібри, тому ні, не потрібно їх ставити. Посилені механізми однозначно, прям 100%. Тут можете подумати. Загалом кінцева точність 0,30, ну там 0,30,5, це, в принципі, нормальний параметр, цілком з ним можна грати і доволі комфортно. Але стабілізатор відколи понерфили, я майже нікуди не ставлю, тому сюди теж ставлю збалансовану гармату. Особливо враховуючи час підзведення, певно, трошечки буде краще стабілізатор. Але все ж таки я покатаю так. Тому що 1,2 секунди всередині барабану, і тобі важливо їхати, або там, що в тебе від повороту башти і корпусу був менший розкид для того, щоб ти менше підзводився, бо за 1-2 секунди ж не будеш чекати, поки ти до кінця підзведешся. Ти в більшості випадків будеш випльовувати снаряди, як тільки вони зарядилися, розумієте? Ну, в переважній більшості випадків бувають, звичайно, винятки. Ось, поліпшена збірка, звичайно, оптику ставимо обов'язково, і підкручені оберти теж 100% ставимо. Швидкість розвороту місця 90 градусів. Це або рекордний показник, або, ну, або один з найкращих показників. Ось, тому що 90 це прям жир капітальний. До речі, дивно, що в танка, в якого якби, ну, така якась дивна ця, ну, може це як прохідність, да, він там десь на якійсь іншій планеті має кататися, щось досліджувати, може це в такому плані зроблено. Але по суті тут якби і гусениці, і колеса, бачите? І через то вони йому зробили швидкість розвороту таку люту. Але мені здається, що розробники краще зробили прохідність краще. Це було б логічніше, ну, глобально. Ось, ну ладно, це
це такий трошки ліричний відступ. Йдемо далі. Два ремкомплекта і форсаж. Оцю шляпу не ставте. Ставте оцей форсаж, нормальний, адекватний. Далі, амуніція, великий допайок, велике пальне точно. Ну і тут я ставлю консерви. Можете, в принципі, там будь-що вибрати, воно однаково корисне. Далі, боєкомплект, друзі. Боєкомплект великий, тому завантажити все запасом. Я завантажу приблизно ось так. Навіть я візьму і, певно, ось так довантажу. Ну, на всяк випадок, хай буде. В принципі, ви не розстріляєте весь боєкомплект, як би ви не старались. Ось, перезарядка всередині барабану. Ой, не всередині, взагалі всього барабану. Вона теж адекватна, трошки більше 10 секунд, тому можна ефективно відігравати. Ось. Скажу, що я от поки катався на цьому танку, на цьому аккаунті я ще не грав, але пробував на іншому. І виходить суть чому, що танк чимось подібний мені на МТ-25. От хто грав на МТ-25, от той зрозуміє, в принципі, плюс-мінус, що він тут отримує. Ось, ну, там, звичайно, є відмінності, доволі серйозні, але от такий танк максимально наближений по геймплею до цього танку, це я би назвав саме МТ-25. Ось, і він, до речі, також виглядає як тушканчик якийсь, що той, що цей. Ось, тому, якщо ви грали, ви вже плюс-мінус будете орієнтуватися, який тут геймплей. Так, давайте, поїхали. Ну, швидкість розвороту, дивіться. Блін, ну, швидкість розвороту дійсно потужна. Напишіть в коментарях, чи є в когось більше. Мені здається, що 90 — це рекордний параметр. Ось, я не впевнений, що в когось є більше. Зазвичай, якщо там 70+, це вже шикарно, а тут 90. Так, добренько, давайте ми звідси спробуємо. Спробуємо. Трошки напрягає альфа. Ну, верніше, не трошки, а сильно напрягає альфа, тому що, щоб на цій альфі впевнено грати, ну, ух ти, йо, нічого собі, які лазери полетіли. Я щось забув про це в ангарі розповісти. Про лазери. Ну, я це чисто візуал, але тим не менш. І зоряні війни в нас почались в танчиках. Так, треба якось пум-пум-пум. А я пішов на перезарядку, ти дурак. Дуже вчасно пішов на перезарядку. Ні, отут кудись їхати не дуже хороша ідея, хіба що можна спробувати. О, можна того мужичка законтрити. Давайте, поїхали, так і зробимо. От, загалом грається нормально. Тобто немає такого, що цей танк там люта імба, там чи навпаки дуже він унилий, там чи який. Але, ну, якби теж, якщо ви його хотіли купити собі, щоб гнути, то ви навряд чи будете гнути. Вас на ньому гнути сильно то й не вийде, тому що, ну, все ж таки розрядка буде даватися в знаки. Постійно, бачите, от Андранат 75, я, скоріше за все, видав би снаряди, і все було б окей. А тут я не маю змоги видати всі снаряди. Тобто я видав частину, і все, на тому все закінчилось. Реально, зоріні війни тупо. Так, ясно. Щось там накидав. Дивіться, жму кнопку півбою. У мене 600 дамагу, ну от про який хороший дамаг можна взагалі говорити. Я пів бою жму кнопку пострілу. А ти задовбав, ну якого фіга ти на мене нападаєш? Ну я бачу, що він за мною їде, але ну я просто, не було сенсу мені далі втікати. Мені просто треба було роздати один барабан і все. В теорії я ще міг би втекти і там навколо якогось будинку кататися, але команда нуляча, ну просто команда, ну взагалі ніяка. 1-7, я один намагався, що там катався, якийсь опір чинив, всі інші просто поздихали за хвилину. Ну, буває. О, 1200 накидали, але зауважте, друзі, що 1200 на цьому танку, щоб накидати, це потрібно 11 разів пробити супротивника, тобто 11 разів я пробив супротивника. Ось, тобто, це не так-то просто. На 1375 ти набагато простіше себе реалізовуєш, бо ти виїхав під супротивника, ще й задом виїхав. Тобто, ти мінімально підставився, зовсім трошки, так? Ти даєш по супротивнику 3 снаряда, там за 2 з лишнім секунди. І ти далі швиденько ховаєшся, все, ти, ну, він тобі нічого не зробить. І, наприклад, якщо ви попадаєте один на один проти оцього танку на 1375. На 1375 ви, скоріше за все, його розберете. Особливо, якщо ви знайдете якийсь будиночок. Ви виїхали, за 2 секунди дали по ньому 3 постріли. Він теж вам дав там 2-3 постріли. Вам менше дамагу зняв, бо в нього альфа на 50, кожного пострілу менше. Ось. Ви катаєтесь, зарядилися, знову виїхали, швидко розрядились. Розумієте, яка штука? Тому, ну, 1375 він навіть близько, ну, не може переплюнути, якби він не старався.
Ось, чисто фаново, те, що він катається, тут такі колеса взагалі, ну, колесні танки в бліці — це дуже незвичне явище. Ось. Ну так, це чисто візуал, ну але тим не менше, ви зрозуміли. І оці от лазери. Ну, чисто візуально прикольно, так. Візуально прикольно, але знову ж таки, я більше за історичні танки. Мені більш подобається, коли вони додають якісь, наприклад, ракетниці на танки, що там після пострілу воно там дуже потужно вистрілює. Там, ну, десь небо, чисто знову ж таки візуал, але мій такий візуал більше імпонує. Не знаю, як вам, можете свою думку в коментарях залишити. Де? Я не знаю. Ну, знов стоять щось. Що стоїте? Я відкатуюсь. Нічого тут доброго не буде. Ну, що може бути доброго з такою командою? Просто мужики стоять, а це... Сьомий рівень стоїть. Дуже сильний, до речі, сьомий рівень. Просто толку нуль. На пару з таким, як я. Ну, чомусь я їду, пробую підсвітити, пробую постріляти. Стоять, нічого не роблять. Ну і само собою намагається завжди уникати того, щоб супротивник грав від укриття. Тому що якщо супротивник грає від укриття, він правий. Все, у вас менше альфа, і ви йому навряд чи щось можете зробити. Звичайно, рикошет. Звичайно. Розбираємо, розбираємо, добре. Цього забрали, окей. Ну ми можемо продавити, ми цей напрям можемо продавити, якщо вони поїдуть. Їм наплювати. Хоча може важким танкам допомогти вже продавити. А, тут багато цих, ну да, не вийде. Та ні, бред. Що за фігня? От що я кажу, бачите? От маленька альфа, вона дуже завжди, дуже час заважає. От зараз я не забрав чувака. Я по ньому дав два постріла, він дав один. Але знесли один одному ми приблизно однаково, хоча і я, і він ЛТ 7 рівня. Розумієте? Така ситуація виникає постійно. Тобто ти даєш постріл, супротивник такий, опа, по мені прилетіло звідкись, треба звідти сейвитись. Він починає сейвитись, ти не встигаєш по ньому весь барабан влити. Ну, треба було хоча б цьому танку розробникам пихнути пришвидшене падування снарядів. Хоча б це пихнути. Що він не 5 секунд розряджався, там 3,5, наприклад, під спорядженням, да? Це було б... Це було б, мені здається, доцільно. Ну, стоїмо, може щось ще буде, не знаю. Скільки тут, 220 метрів, може засвічу. Якщо поїдем. Анігілятор. О, добре. Заковиряли анігілятора. Опачки, ні. Бачите, як від альфи складно. Ти виїхав, даєш, даєш, в тебе стабільно там 1, 2, 3 снаряда з барабану не попадає. І все. Ти втрачаєш свій дамаг. Бо реалізувати 3 — це набагато простіше, ніж реалізувати 5 снарядів. Треба було стріляти, я щось тупив трошки. Тут шотні танки, в принципі, можна повигравати. Попав. Блін. А, ну там другий має контрів. Блін, це була обманочка. Це була обманочка. Ну капець. Ну я ж кажу, з маленькою альфою дуже складно. Тобто, ну я мав би добувати ту Дракулу. Якби я був на 13.75, мені вистачило б альфи на Дракулу, бо в нього залишилось 20 здоров'я, а там на 50 більше альфа. Мені би вистачило по тайпу 62. І це був би переможний бій. Ну от просто ми беремо два легких танка, і там, чесно, за рахунок того, що там просто на 50 більше альфа з пострілу на 13.75, а розрядка барабану, ну конкретно кожного снаряду, вона приблизно така сама, як і тут. От, то цей бій був би на мою користь, тому що було б мінус 2 ствола, і там то одного нещасного
класно, Арла вже якось можна було розібрати. Ну, звичайно, оцей от мужичок, який дуже класно весь бій грав, це, ну, і тут багато хто в команді так грав. Це окрема історія, але тим не менш. Тобто, якби я був на іншому танку, я би це міг виграти. Ось, та навіть якби я був на тайпі 62-му, я думаю, це теж було б на мою користь. Просто я вже з ним не порівнюю, бо тут барабан, якби я стараюсь брати якісь барабани там до уваги, щоб порівняти саме з ним. Ось, ну таке. Ні, він нічого не зробить, його тримають по одну сторону, в нього єдиний варіант, це просто зараз, ні, він фігню робить. Йому треба піджатися до труби, подивитися, з якого боку буде їхати Арл, і просто викатуватись, добивати тайпа, від Арла не приймати. І потім вже кататися навколо і намагатися щось робити. Він відкатився назад, зараз його вийде, тайп 62 добре. Ну, мужик... А ні, дивіться, танканув. То добий, право, право, право. Да. Ну таке, бачите, чувак не дуже він вміє стратегічно мислити в бою, може колись навчиться. Добре, що ми змогли накидати? Дивіться, весь бій потів, весь бій старався, накидав, ну, 19 пострілів дав. 19 пострілів це немало, ніфіга собі. При цьому всьому в мене попало з них 10, так, пробило, і я дав 1100 дамагу. Ось і все. Я ж кажу, в реалізації дуже-дуже непросто. Звичайно, коли там грають такі, знаєте, дуже сумнівні чувачки проти тебе, ти там свій виїхав, став біля його корми і видаєш снаряди, то це, ну, нормально. Ти, може, навіть більше зальєш, чим на 13.75 за рахунок того, що там, ну, більше дамаг з барабану. Але глобально, ну, от якщо люди попадають, які намагаються грати від укриття, від якогось маскування, десь тебе перегравати, десь тебе контрити, як це було в попередньому бою з цими двома алтехами, то от Дракулі і якомусь там тайпу 62-му дуже складно протистояти, якщо вони взагалі намагаються грати від укриття. Не просто тебе тупо вкатують, да? А намагаються грати від укриття. Ось, ти там один влив, ти дав там 100, а тобі дали у відповідь 240 Дракула дала. І що? І що ти будеш робити? Це я вже не говорю про вісімок. Там оці твої 90 на голді, якими ти будеш в лоб пробувати якось там ІСа 3 умовно. От, це ти його так полоскочиш тільки, бо в нього 1800 здоров'я. Тобі треба влити по ньому. Ну, це трендець. Тобі треба 4 барабани влити. 4 барабани повністю пробити. А він що буде робити? В цей час на тебе дивитися чи що? От, ну, коротше. Так що таке, дивіться. Зовнішній вигляд є. Ну, якби і імпозантний, і цікавий, і незвичний. Ось, оце от лазером він стріляє, зовнішній вигляд, знову ж таки, візуал є. Стосовно начинки, стосовно гібучості, отаке покататися там з водиком там трошки прикольно. Так, щоб я прям хотів на цьому танку провести 500 боїв там умовно, так? Як в мене на 13.75, в мене там боїв 700, певно, є. Якщо по всім аккаунтам позбирати, то ні, нема в мене такого бажання. Так, чесно, по приколу там на 50 на 100 боїв з кимось у зводі потусуватися. Чи бачите, що світиться крапка там, коли ти попадаєш, і крапка світиться, типу ти пропалив. Так, добре. От про що я вам казав. Підставляються, щось можна дати, я вже дав 900 майже. Але це коли під тебе підставляються, плюс-мінус адекватні чоловіки попадають. Очевидно, що якщо в танка 110 альфа, потрібно його перегравати конкретно від укриття. Від укриття і від альфи. І все, і ти такий стоїш і думаєш, блін, а що мені робити взагалі? Ага, ну, ясно. От, по здоров'ю, ну, само собою, здоров'я слабеньке, як і в будь-якої ЛТ 7-го рівня, здоров'я в танка слабеньке. Тобто, по той прилітає там 3 плюхи по 400, ти в ангарі, все. Або прилітає там 2-3 фугаса, навіть з 2 фугасів можете тебе забрати. На такі дефолтні танки, які 400 альфа на бронебійному снаряді, так? Ну, на стандартному снаряді. От, вони просто по тобі 2 фугаса закидують, якщо пройшла альфа, ти в ангарі. Ну, таке. Ну, чуваки могли продавити, але їм просто пофіг. Два важких танка, як би могли продавити. От як я маю реалізуватися, дивіться. От чувачок викатується, дає зараз. Від рельєфу я дати не можу. Навіть якби я дав, то він би все одно на мене звернув увагу, розвернувся б і все. Тобто один-два постріли і до побачення. Боже, який ти терпілоїд на квасі, це просто триндюліна. Це такий крінж. Робиться!
Попробуй ще 5 пострілів реалізуй. Трендець. Ну таке. 13.75 100% сильніше. Набагато. Набагато сильніше і в рандомі. От прям тут. Тут сперечатися неможливо. 13.75 це дуже люта тачка. Порівняно з цим, ну я ж кажу, тут прикольно, що він візуально такий от. І там летять в нього снаряди, лазери. Ну все, чисто так подивитися, покататися, пострілятися. Фанатам... фанатам можна, а так? Якщо ви не сильно знайомі з тими, з ким колаборація, то вам якось, я не думаю, що цей танк доставить багато позитивних емоцій. Пум-пум-пум-пум-пум. Супер Хелкат. А ці будуть їхати, скоріше за все. Треба спробувати тут накидати. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Щоб я не світився, але просто квас не світить. Якби це мало б сенс, якби квас світив. От, мужик іде, 300 років. 300 років розряджаєшся по цьому сараю. Що він вже розвернувся, міг би навіть у відповідь дати. Дуже відчувається різниця. Ну, тобто, ти даєш 480 дамагу там, за 2-2,5 секунди на 13.75. А тут ти даєш 550, ну, типу, більше, але, ну, 70 дамагу з барабану, це не прям така катастрофічна різниця, да? Це не якісь там 200-300 дамагу. Навіть там 150, якщо вже про сьомий рівень говорити. Ось. Але при цьому всьому там ти 2,5 секунди роздаєш, а тут ти роздаєш майже 5. Так що ти по перезарядці будеш тилити. От. Ну добре, що стабілізацію, в принципі, більш-менш. Тобто, про що я вам казав про стабілізацію, так, я хотів бою підкреслити це. Дивіться, що, в принципі, якщо ти їдеш, ну, стабілізація не найкраща, об'єктивно. Але при цьому всьому, коли ти ти їдеш, так, і отут супротивник, тобі треба зупинитися, там скільки, 2,5 секунди підзвівся, так? Але далі, коли ти стріляєш, в тебе приціл майже встигає дозводитись до кінця, бачите? Майже до кінця встигає дозводитись. От, і конкретно тут, оце, в принципі, нівелює проблему стабілізації. Так, на ходу, шкода, ти не можеш здавати барабан ефективно, але якщо ти зупинився, то ти плюс-мінус там за 1-2 секунди встигаєш, ну, тобто розкид від пострілу, він не настільки великий, ось. І ти там плюс-мінус встигаєш дозвестись за час перезарядки всередині барабану. От що хотів вам сказати. О, так, з куча сидим. Останній постріл не пробив, дякую. Ні, ну шанси виграти є насправді. Шанси виграти є. Там ще Хелкат, я не знаю, скільки в Хелката. О, ясно. Останній не попав. 300 накидав. Ну, якщо в Хелката не пройде альфа, я можу виграти. Якщо не пройде... А, ні, хоча не можу. Одна секунда залишається. Не встиг. Там, в принципі, вже того я б розвалив, чи хто там, чи бластероїда, хто там їхав, я вже забув. 3500, непогано, друзі, майстер навіть, я думаю, за таке ми лайка протиснемо, і тут буде 1000 лайків на цьому огляді, що ви думаєте, традиція? Традиція каналу, тому не нехтуємо нею. Ну так, да, бластероїда я би пережив, в нього там 200 альфа, здається, да? Щось там 200. Ну так, да, я б один постріл зміг пережити, я би його добив. У мене якраз залишалось два снаряда, я би точно виїхав, би його добив. Не вистачило буквально 10 секунд, і можна було б дограти бій доточетим. Так, до речі, ще не сказав, це так як приємний бонус для тих, хто розуміє, але тим не менш, що тут пробиття фугасами нормально, тобто 38 пробиття, коли в тебе альфа 110, це в принципі добре, тому що зазвичай, коли ти маленька альфа, то тебе пробиття на фугасах на цьому рівні там 19 чи там 20, там, ну коротше там якесь таке стрьомне пробиття, а тут в принципі 38, і 38, ну по бортам, ну по кормі багато кому можна закидувати на 6-му, на 7-му рівні, і по бортам всяким там хелкатам і так далі теж без проблем залітає.
Ось. Так що це теж маєте на увазі, що от, якщо фугасами от, відлупив, і в принципі Хелката зміг забрати з трьох пострілів, а не з чотирьох. Це скільки? Три бої ми тільки зіграли? Реально, тільки три бої зіграли. Давайте швиденько. Щось дуже довго сьогодні розмусолював цього танка, ну ви бачите, він такий дуже, дуже незвичний. І дуже багато є моментів, які треба вам підкреслити, тому що якщо хтось з вас захоче на нього витратити $20, то ви маєте чітко розуміти, що за танк, де він і чого він вартує. Ось, а не купувати кота в мішку. Так, куди ми з вами поїдемо? Поїдемо ми, певно, праворуч. Я би, певно, там зіграв, да? Чи ні? Ні. Праворуч пан ідея, ліворуч навпаки поїдемо. У нас більше середніх танків, в них більше важких танків. Не поїдемо туди, там, де м'ясо, поїдемо краще сюди. Спочатку на ПТ позицію стану, а там подивимося. А, ну і кому роляє, тут трошки краще гармата опускається і піднімається, ніж 13.75. Ну це таке, знаєте, я ж кажу, це вже більше бонуси, оце, що я вже почав перелічувати в цьому попередньому бою. Це вже більше бонуси танка, ніж якісь його ключові переваги. Тому що взагалі, якщо взяти барабанний танк 7 рівня, умовно візьмемо так, легкий барабанний танк 7 рівня. Ключові характеристики це які? Динаміка, швидкість розрядки барабана, швидкість зарядки барабана. Ну і там... І альфа, бажано. Ось, по цим всім параметрам, ну, крім динаміки, лідирує в нас 13.75. Приємні бонуси присутні в цього танка, але, ну, це скоріше бонуси. Так, а тут хтось є? Нікого нема. Угу, добре. Встигає майже підзводитися, але чомусь дуже багато снарядів не попадає. От про що я вам казав, що чим більше снарядів в барабані, тим, по-перше, більше ймовірність, що супротивник після якогось там другого-третього снаряду сховається від вас. А по-друге, тим більше ризик, що в тебе частина снарядів не попаде. Тому що якщо там стоїть супротивник кормою, і ти виїжджаєш і вливаєш по ньому там декілька снарядів, то теж, що в тебе ці декілька снарядів зайдуть, шанс доволі таки хороший. А якщо ти виїжджаєш, тобі там треба 5, 7, 10 снарядів влити по супротивнику, то дуже мало ймовірно, що всі 10 снарядів тобі пощастить, ти попадеш і проб'єш. Тому що в нас гра рандомна. Як би ти не старався, як би ти не зводився, ну це навіть далеко не завжди від тебе залежить, розумієте? Як би ти там не рвав жопу, якщо в танка багато снарядів в барабані, то скоріш за все, тебе дуже часто буде фейлитись декілька з них. Ось, це потрібно розуміти. Ти хоч там підзводься, перезводься, заряджай голду, там не знаю, що хочеш. От, тільки в притул можна роздати 5 з 5. А там вже як пощастить. Більшість випадків це 3 або 4 з 5. Підпал хочу, але мене підпал не хочу. Я хотів підпал, а він мене ні. Настріляв 1700. 1700 в цьому бою. Але знову ж таки, ви подивіться, скільки я нажимаю на цю кнопку. У мене вже палець болить натискати на цю кнопку. От, наприклад, попередній бій. От, попередній бій. Дивимося. 33 рази пробив супротивника. 49 разів я вистрілив. Ну добре, там 3 було тестових. 46, скажімо, да, якби їх не стріляв. 46 разів я вистрілив. І 33 з них зайшло. Тобто майже третина снарядів не зайшла глобально. Там майже третину снарядів, вона полетіла незрозуміло куди. А це на секундочку, там скільки? 2 барабана? Ну, навіть 3 барабана, можна сказати. 3 барабана не попало. А 3 барабана, це чекай, це тобі треба їх розрядити 5 секунд, а потім зарядити 10 секунд. Тобто це 15 секунд. Ось, тобто 45 секунд я просто стріляв там в молоко в попередньому бою. Розумієте, яка штука? І просто якщо бій швидкий... І в тебе буде отак от там третини залітати, то ти просто не стріляєш бадамагу, ти не стріляєш там 1500 максимум і все. Така тема. Тобто це вам потрібно розуміти. Добре, куди ми їдемо? Їдемо ми, певно, праворуч, да? Скоріше за все, їдемо праворуч. Тут така карта, де треба їхати в будь-якому випадку туди. Сподіваюсь, що команда поїде. Ні-ні, мужики, не треба на завод, не треба туди в порт їхати, це дуже погана ідея. Не займайтесь цим, будь ласка.
Ні, вони не поїхали зі мною. Ну, я стану тут. Зараз може хтось буде їхати, я засвічу. А може не засвічу. Так я часто подивлюсь. Що таке? Щось бачите, інтернет почав лагати, да? Щось жорсткий інтернет почав лагати. Ну от, 5 з 5 попало, але це скоріше виключення з правил, ніж правило. Боже, як лагає гра, це просто капець. Я перестаю їхати, а танк ще секунду їде. Ні, ну це команда дуплігонів. Я ж не винен, що мій бушник закинуло в команду знову в тичний раз. Тому ми це програємо. Боже, я не лагай так, будь ласка, ну. Мало того, що такі прекрасні команди сипиш, ще й лагаєш. Броню пробито. Наче лос 2 і пінг 25, бачите? Лагає так, як будто в мене лос 10. От. Просто танк іноді телепортується. Крінж якийсь. А, ну от. Мінус 400. Що це? Боже, що це? А, що робиться? Що за фігня? Та ні, ну а з ким грати? Та ні, та це бред. Це неможливо. По-перше, все лагає, а по-друге, ну, подивіться. Подивіться, хто в мене в команді. Зараз мене доб'є. Боже, просто телепортується танк. Бачите, який ОРВ? Ні-ні, цей бій ми не зіграємо нормально. У мене нема шансів. У мене нема шансів зіграти нормально. У мене мужики їдуть в місто, не зрозуміло на що. Це завод. І ще й просто така рвання, а не картинка, це просто капець. Ще десь і дамагу в кінці забрав. Да. Клас. Отримав задоволення. Не знаю чого, в мене наче нічого не качається. Не знаю, ладно, щось останній бій жорстко пролагувало. Буває. Так, добре. Все одно я топ-1 настріляв. Навіть незважаючи на це, я не знаю, як моя команда грає, що навіть в таких ситуаціях, я настрілюю більше них, реально. Так, добре. Дивимось бої, друзі. Такі в нас бої вийшли. Не всі успішні, але, ну, танк об'єктивно не в кожному бою може реалізуватися. В швидких боях складно реалізуватися. В боях, в яких супротивники намагаються тебе контрити від укриття, теж складно реалізуватися. Загалом покататися лазерами популяція фаново, особливо у зводі, але, як на мене, це така забава там на 10, на 20, на 100 боїв максимум. І далі, ну, я б цей танк закинув би. Ось така штука. Тому дивіться, я можу йому поставити, друзі, там 7 з 10. 7 з 10 можу поставити, чисто, бо мені подобаються швидкі барабанні танки. Там 30 швидкість назад, 90 швидкість розвороту, так, і взагалі є такий там лазерний барабан. Це прикольно. Але, ну, він не конкурент, абсолютно 1375, це танк на дві голови краще, до того ж безкоштовний. Тому, в принципі, якщо ви цінуєте більше начинку, а не зовнішній вигляд, 1375 беріть і буде вам щастя. Ось. Все, друзі, все, що можу вам сказати. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Окремо подяка тим, хто підтримує канал матеріально. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.